Наприкінці червня Верховна Рада України ухвалила закон про повернення на довоєнну систему оподаткування. Однак «Батьківщина» єдина серед парламентських фракцій проголосувала проти скандального законопроєкту номер 8401, який повертає перевірки та штрафи для бізнесу. Подробиці далі. Верховна Рада в цілому ухвалила законопроєкт, який передбачає скасування з 1 серпня єдиного податку у розмірі 2% та частково мораторію на перевірки для підакцизних товарів, грального бізнесу та фінпослуг. Однак «Батьківщина» єдина серед парламентських фракцій проголосувала проти цього законопроєкту, який повертає перевірки та штрафи для бізнесу. На жаль, не вдалося заблокувати прийняття цього скандального законопроекту 8401 про повернення бізнесу так званий на довоєнний період. Ще на етапі обговорення правок, яких було подано більше тисячі, на жаль, не набагато з них було звернуто увагу. Окрім того, вже з 1 жовтня цього року повертається відповідальність за порушення у сфері застосування касових апаратів. Але є звільнення від фінансової відповідальності за порушення з РРО на прифронтових територіях, окрім торгівлі підакцизними товарами. На жаль, нам вдалося добитися лише продовження мораторію на проведення перевірок для деякої частини суб'єктів підприємницької діяльності, але ж законодавець, Верховна Рада прийняла рішення, що перевіркам підлягають підакцизні товари, як я вже зазначив, гральний бізнес, фінпослуги. І з 1 жовтня повертається відповідальність за застосування так званих РРО. Аби ветувати цей закон, «Батьківщина» створила петицію на сайті президента України, зазначає заступник голови Чернівецької обласної партійної організації ВО «Батьківщина» Ігор Гетьман. На сьогоднішній день ми бачимо, як бізнес намагається підтримати не тільки себе, але й економіку нашої держави. Але тягар оподаткування, який намагаються покласти на нього, сильно вдарить по економічній системі нашої держави. Тому прошу всіх небайдужих підприємців долучитися до цієї програми, долучитися до цієї петиції і підписати його. Ірина Задорожна, Максим Димко, Чернівецький промінь.